Президент Португалії Марселу Ребелу де Соуза взяв участь у жалобній церемонії, присвяченій жертвам коронавірусу. В понеділок у цій країні була зафіксована найвища добова смертність від ковіда за весь час пандемії. Від хвороби померли 46 осіб. Сумний рекорд був також поставлений за кількістю госпіталізованих із цим діагнозом: 2255 осіб. І потрапили у відділення інтенсивної терапії 296 чоловік. У двох містах півночі, Греції, Салоніках і Кахисере. З вівторка вводиться загальний карантинний режим, але на відміну від весняного карантину школи закриватися не будуть. Як це було у випадку загальнодержавного карантину, місцеві карантини зроблять обов'язкову розсилку смс для попередження про переміщення. З 9-ї години вечора до 5-ї години ранку залишити будинок можна буде тільки для роботи або для отримання медичної допомоги. У Німеччині пройшов перший день полегшеної версії карантину із закритими ресторанами, барами, спортивними і концертними залами, але й з відкритими школами, магазинами та офісними будівлями. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон висловився за введення додаткових обмежувальних заходів по всій країні. Ми боремося з хворобою, пан спікер. І коли находять нові дані, потрібно змінювати політику. А тим в палаті громад, хто вважає, що потрібно опиратися подальшим загальнодержавним заходам, я хочу нагадати, що нам загрожує медична і моральна катастрофа. Про нові обмежувальні заходи оголосив також і італійський прем'єр-міністр Джузеппе Конте. В країні будуть закриті музеї, а у вихідні дні і торгові центри. Поїздки людей з одного регіону в інший будуть обмежені.